Це процедурний кабінет однієї з амбулаторій сімейної медицини. Наразі тут роблять експрес-тест на ковід пацієнту з Миколаєва. Періодично провожу тест, тому що працюю з людьми, то маю, як сказати, мати уявлення про своє здоров'я. Згідно інструкції, розповідає сімейна медсестра Інна Притула, результат тесту проявиться через 10 хвилин. Через 10 хвилин перевіряємо, результат тесту негативний, з'являється одна полоска. Пацієнт здоровий. Експрес-тестів нас вистачає абсолютно. Людина звертається на прийом до сімейного лікаря з ознаками застуди, тобто це підвищення температури, чи нежить, чи горло. Всі обстежені без винятку експресом тест на ковід. Якщо вони позитивні, відповідно діагноз підтверджується. До Хмельницької інфекційної лікарні за останню добу госпіталізовані 4 пацієнтів, розповідає завідувач приймального відділення медзакладу Володимир Леньга. Були госпіталізовані 4 чоловік з діагнозом ковід. Місто Городок, Хмельницький район, місто Хмельницький. Стан середньої важкості. На сьогоднішній день в лікарні на стаціонарному лікуванні з діагнозом ковід знаходяться 26 пацієнтів, з них 7 дітей. Є і переселенці, і місцеві з області, і хмельничани, різні вікові категорії. Рівень захворюваності на ковід в області наразі низький, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Олександр Завроцький. В закладах охорони здоров'я проходять лікування біля 70 хворих і захворів на ковід. Причому у нас потужності розгорнуто 406 ліжок в цих закладах, а взагалі потужності області щодо надання допомоги хворим на ковід на даний час ми можемо розгорнути одночасно 2947 ліжок. Порівняно з 2022 роком, рівень захворюваності доволі таки низький. Дуже багато факторів, в тому числі особливості штаму, який на сьогоднішній день перебуває. Це омікрон. На сьогоднішній день у нас не зареєстровано випадків смерті від COVID-19. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.